Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити. Війни спецслужб, санкції. Нам дають виробляти Петріоти та багато чого ще ми обговоримо сьогодні з людиною, яка дуже добре розбирається як на зовнішній, так і на внутрішній політиці, а ще має неймовірний рівень академічної освіти з питань війни. Сьогодні з нами генерал-майор Сергій Кривонос. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю всіх, слава Україні. Героям слава. Пане Сергію, Володимир Зеленський в черговий раз порушив Конституцію і запровадив санкції проти мене без будь-яких обґрунтувань, але одночасно зняв санкції проти людини, яку Офіс президента називав поплічником Віктора Медведчука. Зняв через 2 місяці після того, як запровадив. До речі, вже є реакція з боку європейських партнерів. В Європарламенті не лише відреагували, а й проголосували резолюцію щодо вступу України до ЄС, в яку внесли після оцих накладань санкцій правки. В 54-му параграфі є такі моменти, які варто констатувати, що Молдова наблизилася до членства в ЄС, а Україна через дії нашої влади віддалилися. Європарламент фактично прямим текстом закликає українську владу утриматись від політично мотивованих судових переслідувань опозиції, не запроваджувати персональні санкції проти представників опозиції, і на думку Європарламента застосування таких санкцій підриває демократичні стандарти і суспільну довіру. То, може, Зеленський навмисно санкції запровадив напередодні голосування за резолюцію, щоб отримати саме такий результат та заблокувати просування України до членства в ЄС? Я не думаю, що саме так це було зроблено. Думаю, що це просто, пробачте, співпадіння. У Зеленського багато варіантів закосити такою мовою, да? Від просування безпосередньо України до Євросоюзу, і привідів знайти більше ніж достатньо, і не обов'язково, що стосується політичних переслідувань вас особисто, чи цих маніпуляцій з цим паном другом Медведчука, про який ви написали чудовий пост, і там все розклали по поличках, знаєте, як ото в дитячій абеці, А, Б, В, і все зрозуміло. Так от, питання полягає в тому, що Євросоюз це дражнилка для українського народу, яку використовує Зеленський не більше ніж. А чи буде він реалізовувати чи ні, це занадто багато питань. Та Євросоюз не поспішає з рахуванням тієї бездіяльності, називаємо так, Зеленського і його оточення, що стосується впровадження тих стандартів, особливо що стосується питань прозорості влади і боротьби з корупцією, перебудови судової системи, то взагалі там величезна кількість питань. І не тільки на вас світ зійшовся клином. Там стільки можна задавати питань, подивитися тільки вибори, перевибори всяких посадових осіб на рівні судів, то можна окремі писати томи «Корупція і її розвиток при зеленій владі». Я погоджуюсь з вами. Я точно не є тим питанням, навколо якого це би сталося. Але є 3 моменти. Ви саме казали про допис, в якому я розповів про те, що сталося, і про те, які аргументи наводили Зеленському. Один з аргументів був: передамо сигнал генералу напередодні дня народження. До речі, санкції були підписані, в яких я не був, 2 липня, але оприлюднили їх саме 7-го і вже зі мною. Тому про збіг обставин, важко казати. І ще одне. Саме через це і через оприлюднення цієї інформації були внесені правки в резолюцію Європарламенту. Мені здається, що президент трохи загрався. Він починає не просто грати в царя, він хочу милую, хочу нагороджую. Це точно за те, за що бореться сьогодні Україна? Чи ми спостерігаємо, як Вова Зе трансформується в міні-пу на таких мінімалках? Називаємо це простіше тоді. Володимир І, імператор України, а може князь, гетьман, це я України. Знаєте, те, що його достатньо часто рве і манії величі в нього зашкалює, це зрозуміло. Завжди цікаво, коли обговорюють питання Путін, Трамп і Зеленський, кажу, 3 нарциси, які безпосередньо самі себе настільки кохають, що інших навіть і чути не хочуть. Тут приклад того, що
Володимир Олександрович Зеленський, він в певних моментах чудово грає роль президента на певних заходах за кордоном і достатньо мало робить як президент всередині країни. Незважаючи на те, що один з обов'язків відповідно Конституції – це гарант Конституції, дотримання всіх законів. Які там закони і про що може йти мова, коли для оточення президента працює закон для своїх як треба, для інших закон. Так от питання, що всі ці інші, в тому числі і ви, і я, і мільйони українців, які безпосередньо намагаються дотриматись розуміння і підтримують всі в різних варіантах, в тому числі зі зброєю в руках, питання демократичності нашої країни, і ми воюємо безпосередньо і захищаємо ці демократичні речі, які хочемо, щоб були в нашій країні розвинені. А між тим, наша верхівка, ну м'яко кажучи, крутить беззаконня. Це, мабуть, найбільша проблема, яка є. Погоджуюсь, тут нема чого додати. Друзі, ви дивитесь зараз цей ефір. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео, підписуватись. Це все важливо. Якщо ви раптом побачите, що канал зник з вашої уваги, тоді знаєте, владі вдалося його заблокувати на території України, і тоді треба використовувати VPN. На жаль, ми скатуємося в рашку в цьому питанні. І саме там, для того, щоб дивитися опозиційні або канали, які забороняє Путін, треба використовувати VPN. У нас, схоже, ми йдемо тим самим шляхом. Тому використовуйте і тоді будете бачити. На жаль, це страшна ситуація. Але підпишіться, напишіть в коментарях, до речі, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинулась доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Місто, селище, країну, регіон, район, область. Пишіть, це все важливо. І я вам дякую, що ви активні, а не пасивні. Не забувайте, подобайки теж важливі. З вашого дозволу я продовжу. Так. З вашого дозволу, все-таки продовжу. Що стосується вашого прикладу. Ну, ми побачили черговий раз, як влада безпосередньо активно використовує, я називаю це принцип підпаленої хати, коли зашквар в інформаційному полі по відношенню до першої особи держави і його оточення підіймається, влада включає принцип підпаленої хати. Як кажуть в селі, якщо ти хочеш, щоб сусіди не дивилися, що в тебе твориться на подвір'ї, підпали сусідню хату. І всі побіжуть дивитися вже на ту хату. Так от, отакі речі, отакі заготовочки, ви ж прекрасно розумієте, що заготовка по вас лежала вже не перший місяць і чекала свого часу. І от коли черговий зашквар піднімається, і коли питання по корупційній складові або бездіяльності, підкреслюю, є діяльність, яка називається диверсійна діяльність, а є бездіяльність, яка гірше, ніж диверсійна діяльність. Так от, певна діяльність влади приводить до того, що ситуація не покращується. І з рахунком того, що за останній місяць на фоні того, що, ну, давайте згадаємо такий сплеск інформаційного просто потоку новин, особливо що стосується, ми вже заходимо в Крим, ми вже там Крим звільнимо, висаджуємо десанти. Ну це ж був розвод для хомячков, знаєте, в степах під Каховкою, не більше ніж. Але між тим величезна кількість українців на це повелась. Потім спад пішов, а треба щось робити. Зразу з'являється, який спад іде, появляється, а чому обіцяли, не зробили, а чому досі не вирішив питання по Міндельгейту, а чому безпосередньо ще величезна кількість питань, і все слово чому викликає падіння рейтингу. А вони до рейтингу відносяться, я не знаю. Знаєте, у них віра, як оту святу Мадонну в римському якомусь храмі, що всі вірять, що так воно і є, і всі свято вірять, що так воно і було. І аби ці питання зняти, зразу закидається якийсь інформаційний привід. А чому б не підняти питання, що у нас там повна срака з ППО, чому політичне керівництво країни абсолютно нічого за свої 7 років влади не зробило, а давайте запустимо отут у нас питання по вашому проєкту. І, до речі, всі обговорювали, це спрацювало, всі обговорювали. І всі зразу забули про те ППО, всі забули про десятки тисяч, про десятки загиблих українців, всі забули за бездіяльність влади, що стосується створення системи захисту країни на нормальному рівні Верховним Головнокомандуючим. Тому простіше це часто спрацьовує, як отам морква з тим самим віслючком, якому на палку прив'язують, і українці біжуть. От вони достали ту палицю, показали чергову моркву, і всі вже побігли, і вже і забули про все, про все. Це ось що вони вміють робити гарно, це вони вміють маніпулювати суспільним сприйняттям.
І саме смішне, що величезна кількість українців, які, ну скажімо так, в моєму розумінні досвідчені в житті і досвідчені в політичному розвитку, достатньо часто вже ведуться на ці розводи і кажуть: ну, саме головне, що він же ж керує державою, що він веде до перемоги. Ну, слово перемога це взагалі оце велика морква, якою дражнять. Бо для перемоги треба щось зробити. А коли економіка в ступорі, коли малий і середній бізнес знищується, коли відсутня будь-яка робота з населенням щодо підготовки, що абсолютно провалене питання мобілізації в повному обсязі, не тільки що стосується призову людей до лав силових структур та до збройних сил, то це вже питання до влади. Ще такий нюанс, який би був би цікавий, це те, що влада завжди використовує слово такі от інформаційні посили. От відчувається, пам'ятаєте, пані Мендель якось там в своєму інтерв'ю, мені багато було цікаво почути, бо коли людина з-під подушки президента розповідає і про його сни і мрії, багато можна що в інформаційному полі знайти. І от вона там розповідала, що він захоплювався Геббельсом. Цікаво, так? Єврей захоплюється теоріями Геббельса. Хоча тут суто з точки зору, скажімо так, інформаційної боротьби, то тут без національності, без кольорів прапорів. Так от, оці речі безпосередньо чітко показали, наскільки вони це вміють використовувати. І слово перемога, так само, як новий нонсенс запустили, знаєте, як черга трасуючими кулями вночі пішла, всі побачили, куди полетіло пофіг. Головне, що побачили. Так і так само тут. Ми досягли перелому в війні. Це взагалі, ну, такого цинізму навіть складно уявити. Особливо цинізм полягає в тому, що ми за останній, називаємо так, за останній квартал втратили Покровськ, Мирноград. У нас величезний знак питання, я чекаю, коли все ж таки Генштаб зізнається в тому, що ну, вони ніколи не знаються, просто по факту, ну от він уже в руках росіян. Це що стосується Константинівки. У нас виникли достатньо серйозні проблеми, про що ми з вами говорили ще півроку, і та й рік назад це було передбачено, я розповідав, що на себе треба звернути увагу. Це Славянськ-Краматорськ. У нас активізувалася русня, що стосується Куп'янського напрямку. А у нас, знаєте, перелом в війні. Яким чином вираховується слово це перелом, коли у вас, пробачте, повна срака? Ну, реально. Тому оце один з прикладів таких маніпуляцій, які влада здійснюється. Я ж кажу, що я розумію, якщо там людина з шкільною освітою в певних моментах в чомусь не розбирається і не може знайти причинно-наслідкові зв'язки, і свято вірить в телевізор чи в інтернет і плечі в долоні Зеленському. Але коли величезна кількість проблем, які не вирішуються владою, і люди, які мають вищі освіти, позакінчували купу університетів, там, і вони також, знаєте, закохані і плечі в долоні, який він молодець. Ну, що ж я можу сказати? Народжені рабами залишаються своєю ментальністю рабами, хоча кажуть, що вони козаки. Казати ще не значить бути. Але, до речі, дивіться, я з вами погоджуюсь на 100% у всьому. Це дійсно. Зараз я інколи вам паную, а тут немає чим панувати. Вони перебувають професійно, єдине, що про слово перемога вони навіть вже не згадують. Перелом в них є, в них постійно то незламність, то потужність, то перелом. І про план перемоги Зеленського теж ніхто не згадує. Але от вони зробили, запровадили ці санкції. Інформаційна гуде мережа, європейці підняли хай, але вийшов один момент, який от, ну, дійсно дуже важливий. Вийшла офіційна спільна заява всіх правозахисних організацій України. Це не часто буває, я взагалі там не пам'ятаю, коли останній раз. І вони констатують, що використання санкцій проти журналіста, блогера, політика чи іншого політичного або публічного критика влади створює потужний так званий чільний ефект, атмосферу страха, за якою журналісти, блогери, громадські активісти та інші громадяни можуть утриматись від реалізації свого права на свободу слова. Ця заява пішла до посольств
і не тільки Великої Сімки. Ця заява пішла до європейських представництв, ця заява пішла до величезної кількості. Не відреагувати на неї не буде можливості. Це я розумію. То ми спостерігаємо сьогодні, що далі буде. Бо це спроба Зеленського реалізувати в Україні дійсно Лукашенщину і путінізм на мінімалках. Бо коли ця заява, там є такі слова: ми закликаємо президента України та Раду національної безпеки і оборони невідкладно скасувати рішення про застосування персональних санкцій до Борислава Берези та утриматись від використання санкцій механізму як інструменту обмеження свободи слова або підміни кримінального правосуддя проти інших громадян України. Розумієте? Тобто, а проти всіх не можна, проти громадян це заборонена Конституція, гарант Конституції це робить. То який варіант для дій обере після цієї заяви Зеленський? Ігнорування закону та думки правозахисників, чи виконує вимогу як гарант Конституції, тому що він зобов'язаний. Тим більше, що варіантів тільки два: або ігнорувати, або виконувати. Як ви вважаєте? Ніколи людина не зізнається в тому, що він вдарив штангу. Це стосується Володимира Зеленського. Реально. Ніколи. Тоді б він не був би нарцисом. Визнавати свої помилки ніколи. Він, можливо, зробить винними, не той папірець поклали, не те прізвище написали. Це ж було вже, коли відміняли укази. Розумієте, це ж показує, наскільки непрофесійне оточення навколо першої особи, що він так же само використовує їх, так само, як вони часто підставляють його. Це не по принципу, що цар добрий, а бояри погані. Ні. Просто складно обговорювати питання непрофесіоналів і самозакоханих дилетантів, які керують країною. Тоді давайте поговоримо про інших, про справжніх професіоналів і спецслужб України. Замах в Монако на Вадима Єрмолаєва перетворюється на репутаційну катастрофу для України. Я читаю, що пишуть про це на Заході. Це жах. Це жах. До речі, французи зразу написали, що до цієї теракту причетні спецслужби України. Я тоді відверто реготав, написав, що а що ще ми зробили? Може, ми станцію на Луні відкрили? Я навіть не уявляв, що вони мають рацію. Бо після вибуху, де постраждали його дружина і діти, під Києвом знайшли закопане тіло жінки, які підозрювали французи у виконанні замаху. І в справі вже фігурують чинний офіцер Головного управління розвідки Міністерства оборони України Гурмо і колишній правоохоронець, про яких вже повідомило СБУ. До речі, СБУ справою займається, і про що багато говорить, що це може бути конкуренція між СБУ і Гурмо. А західні медіа взагалі це пов'язують з українськими спецслужбами і контролем над кол-центрами. Це вдарить по державі, армії, міжнародній довірі. І це вже говорить, буде розкручувати. Та хто дав такий наказ і на кого тепер спробують повісити цей теракт у Монако? Може ставитись до Єрмолаєва як завгодно, але оця історія, вона, на жаль, буде мати наслідки. Ні, я розумію, що це все під керівництвом нашого найпотужнішого лідера, але питань стає все більше. Наприклад, чому не спрацювала база Інтерполу при заїзді підозрюваної в Україні? Не спрацювала, чи хтось забезпечив, щоб так сталося? І дійсно, хто може стояти за цією історією, які репутаційні наслідки будуть для українських спецслужб? От ви копнули. Ладно, раз копнули, то значить будемо вже дивитися на це. Дивіться, найстрашніше полягає в тому, що замах здійснюється на території Монако. І Монако – це князівство, на території якого крутяться і приймаються економічні і політичні рішення на рівні серйозних відносин серйозних держав. І Монако зі своїми нюансами це завжди була країна, знаєте, яка гарантувала абсолютно спокійно для найбагатіших людей світу знаходження на території цього князівства. І тут з'являється такий приклад, коли виявляється, що на території князівства можуть безпосередньо організувати і провести терористичний акт, називаємо це так, і це ніколи не залишиться без наслідків, бо і Франція, і Монако прикладуть максимум зусиль, аби докопатися, хто в цьому винен. І це реально, ви праві абсолютно, що дуже сильно підриває
можлива участь українців спецслужб в цьому заході. Скажімо так, не будемо поки що остаточно стверджувати, бо розслідування ще йде, і суда взагалі поки що немає. Але знаєте, достатньо примітивно і достатньо грубо було все спрацьовано. Що стосується навіть і організації теракту, і що стосується потім ліквідації виконавця цього теракту, і це все нагадує, пам'ятаєте, потужний шкандаль з викраденням однієї людини в нашій прикордонній країні. Це ще було до повномасштабної агресії. І коли певні представники прикололись на паспортах і прикололися своєю непрофесійністю, хоча вони кажуть, що вони професіонали і надувають щіки і не вилазять з екранів. Мова про Але вивоз судді Чауса з Молдови? бачите, як ви все прекрасно пам'ятаєте. Я просто тільки що просто здогадався. Якось так з космосу прийшла інформація. Так от, ну, це настільки оце вирубано топором, що навіть нема що додати. І реально стидно за ту організацію, яка знаходиться на вулиці Електриків, яка так це не професійна. Я ще раз кажу, я не кажу, що я там засуджую чи не засуджую. Я з точки зору, як розвідник, розглядаю питання професійності дій спецслужб в будь-якій країні. Ми зараз навіть не розглядаємо, чи законно було віддано цей наказ, чи незаконно. Тут уже безпосередньо якісно зроблено чи неякісно зроблено. Зроблено топорно, неякісно і просто дуже погано. Оце найголовніше. І хто ставив завдання, для чого, це вже нехай розбирається Служба безпеки України. Там достатньо професіоналів, які достатньо швидко можуть це накопати. Але знов таки ж почалась війна спецслужб. Війна спецслужб, тому що ми знаємо, наскільки були напружені відносини між ГУРом і Службою безпеки України останні, ну скажімо так, останні 8-9 років. Конкуренція була, а от слово війна була значно раніше. Тому у нас багато ще попереду інформаційного бруду, і ми багато ще чого можемо пізнати. Але ще раз кажу, все ж таки, навряд чи ми узнаємо, хто напряму віддавав наказ, бо не здивує, що ті, кого знайшли як організатори, що з ними може статися на рівні там серцевого приступу, чи безпосередньо там підскознувся, упався, ударився головою об кут двері. По-різному можна все спланувати, але прокол дикий і, скажімо так, підрив репутації українських спецслужб, ну, просто катастрофічний. Замість того, щоб займатися такими заходами на території Російської Федерації, реально, серйозно, ми займаємося, пробачте, прибиранням економічних ключових гравців в певних схемах відмивання грошей. Дивне буде запитання. Деякі представники спецслужб кажуть, що це може бути навмисна операція, атака по Буданову. Ну, щоб обмежити його публічність, ще щось. Але чи може таке бути, чи не може? Чи дійсно проти очільника Офісу Президента хтось собі там захотів провести якусь таку спецоперацію? І хто може провести таку операцію, щоб дискредитувати або атакувати Буданова? Дивіться, що стосується дискредитації або інформаційної атаки, або взяття під контроль і тиску на про ту людину, яку говорите, то достатньо просто підняти його керівництво тієї організації, яка знаходиться на вулиці Електриків, потім відкрити закон про розвідку, почитати функціонал керівника головного управління розвідки, і там нічого навіть більше не треба шукати. Там відсутність правильно організувати стратегічної розвідки проти воюючої країни, оце найголовніша дискредитація. Бо, знаєте, як то в атестації, шикарно знімає ролики, часто дає інтерв'ю. Можна поставити 10 балів по 10-бальній системі. Що стосується стратегічно розуміння ситуації, організації і вміння організувати процеси по організації розвідки на стратегічному рівні, можна поставити 0 балів. От і все. Давайте поговоримо про ті теми, які сьогодні обговорюються, мабуть, не менше, ніж
цей скандал та санкції на мене. Вчора у Львові відбулася чергова ганьба і одночасно конфлікт між військовослужбовцями ТЦК та місцевими. Верховний головнокомандувач, якому підпорядковані всі ТЦК, знову промовчав, не прокоментував, не засудив жодну зі сторін, не підтримав жодну зі сторін і не пояснив, що такого бути в воюючій країні не може. Він фактично ігнорує ситуацію, яка досягла вже загрозливого рівня. Реформа ТЦК, на якій піарився Офіс президента і яку міністр оборони Федоров анонсував з 1 липня, не запустили. При цьому друзі, колеги та бізнес-партнери Зеленського помічені не в штурмах посадок, а в отриманні підозр в корупції і в корупційних скандалах. А експерти констатують, що у Львові суспільство фактично вкотре провалило тест на готовність захищати свою країну, а побоїще, що там сталося, свідчить, що лише про те, що суспільство України програє ще й когнитивну війну росіянам через пасивну позицію влади, яка не займається взагалі вирішенням цієї проблеми. То чи можна вимагати законослухняності від людей, коли верхівка влади і вниз по вертикалі демонстративно плюють на закон? Як може розвиватися ситуація далі? Чи варто все ж таки чекати на реформу ТЦК, хоча ми ж всі розуміємо, її за місяць, чи за півроку, чи за рік не провести? І чи розуміють, як ви вважаєте, в Офісі президента, що зволікання з вирішенням цієї проблеми дає ворогу добрий ґрунт для проведення інформаційно-психологічних операцій та несе пряму загрозу Україні? Почнемо з останнього. Ви добре підмітили, що ми самі даємо козиря в руки росіянам, які їх використовують по повному обсязі. Це перше. Друге, що стосується професійності чи непрофесійної дії територіальних центрів комплектування, достатньо складно в такій кількості знайти відповідну кількість професіоналів, а ще складніше знайти порядних. Хоча з власного прикладу скажу, вчора о 10-й вечора мене зупинили з метою перевірки моїх облікових документів. Дуже професійно і якісно опрацювали як і поліція, так і представники безпосередньо Шевченківського ТЦК міста Києва. Реально на всі питання, які задавав я, вони відповіли чітко, показали всі документи, представились не тому, що там я генерал Коронос, тому що я громадянин України, який задає питання, і там була просто, знаєте, шикарна робота. На жаль, не всюди так проводиться. Інколи я стикаюся з такими варіантами, де люди, які представляють ТЦК, не навчені, не підготовлені, а ще, пробачте, в певних моментах трошки охерівші в своїй поведінці. Тому це проблема, і цю проблему треба вирішувати не тільки руками Збройних сил. Бо знов-таки ж найбільша маніпуляція влади, що стосується мобілізації, це те, що за мобілізацію відповідає ТЦК. ТЦК приймають участь в проведенні мобілізації у тісній взаємодії з центральним органом виконавчої влади, органами місцевого самоврядування, підприємств, установами. Так воно визначено. Так от я часто в 99% не бачу роботи центральних органів влади, не бачу роботи органів місцевого самоврядування і підприємств, установ. І це маніпуляція, яка здійснює владою ще з 23-го року і активно підтримується владою, що в усьому винні військові. Знов-таки ж формування, що цар добрий, а бояри погані, достатньо вигідно владі, не більше ніж. Вибачте, будь ласка, а чи можна казати, казати, що на військових це навісили навмисно, щоб зробити з них громовідвід? Тобто це можна казати, що це навмисна дія? Це не громовідвід, це відбувало. Давайте більш так жорстко називемо всі свої речі. Так воно є. І, бо найпростіший приклад, коли ще при попередньому головкомі генералі Залужному, коли він піднімав питання про призов 600 тисяч додатково до лав Збройних сил, і це б реально вирішило б і наразі давало б чудові результати, Зеленський тоді не пішов на неприйняття таких з точки зору політичного вподобання чи не вподобання на такі дії, і безпосередньо ми маємо от такі результати. І зверніть увагу, що провал мобіляційного процесу почався з моменту, коли Зеленський почав грати в такого справедливого лідера спільноти, коли у 23-му році, по прикладу того охренівшого воєнкома в Одесі, були звільнені всі воєнкоми на рівні областей і на рівні районів. І це просто зруйнувало
достатньо непоганий годинниковий механізм, який інколи відставав, інколи біг вперед, але все ж таки показував більш-менш нормальний час, і проблем з мобілізацією тоді було значно менше. Це гонитва безпосередньо за оцим популізмом привела до нинішньої ситуації. Ми маємо з 23-го року величезну кількість прикладів, коли на хабарях брали народних депутатів, суддів, прокурорів, чиновників високого рівня. Ну я не побачив, щоб в масштабах держави була зруйнована система всіх там народних депутатів чи суддів. А от на військових зіграли достатньо чітко. Якось до військових все хріново, а до тих, хто створюють певну прошарок нормальної життєдіяльності влади, чомусь відносяться зовсім по-іншому. Наступне, що стосується знов таки ТЦК, про реформи. Складно ремонтувати годинник, в якому розбиті і скло, і викривлені стрілки, і не швидкі сірьонки вже є. І реформувати достатньо складно. А з урахуванням того, що підірвана довіра української спільноти взагалі до процесу мобілізації, це якраз за рахунок того, що влада ніколи про мобілізацію не хоче не говорити. Ну 98% українців не читали закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. 98% українців не читали, що в цьому законі стаття 11 визначає обов'язки президента та інших посадових осіб та органів влади, де чітко розписано, кому, що, в якій послідовності робити. Це найбільша проблема. І 98% вірять в тому, що все мені військові, бо про це говорять інформаційні ресурси, в тому числі російські інформаційні ресурси, які чудово, підкреслюю, чудово професійно роблять певні речі, що стосуються дискредитації процесу мобілізації. Це, мабуть, найбільша проблема. А що стосується свідомості населення, ну, можна говорити по-різному, але тут проблема не тільки в самому Зеленському. Тут проблема і в попередніх президентах, починаючи від покійного Кравчука, закінчуючи Володимиром Зеленським, що на рівні держави протягом часів незалежності Другої Української Республіки величезна кількість небажань влади організовувати процеси національно-патріотичного виховання всередині країни привело до того, що ми маємо при цій вже реальності два покоління інформаційних шлунків, які не сформовані державою, що стосуються питань захисту батьківщини і взагалі питань патріотизму, націоналізму. І можна розповідати там про різні області України, про хто там більше, в кого там краще вишита вишиванка. Питання, подивіться в відсотковому відношенні, яка кількість громадян України в кожній області воює на фронті, і яка кількість загиблих за Україну в кожній області. От зробіть зріз оцих, і у вас відпаде величезна кількість питань. Крім того, величезна кількість питань виникне, якщо задати питання, а яка кількість українців виїхала за кордон з прифронтових областей, де реальна йде війна, та інших областей України, в тому числі і прикордонних областей України, і величезна кількість питань ще виникне. Але я не хочу на цьому акцентувати питання, бо, ну, скажу, що там я сію роздор і розбрат, але ж реалії є реаліями. Тому говорити одне, носити вишиванку зовсім це інше, а брати руки зброю, захищати Україну – це ще третє. Знаєте, я додам тільки одну фразу. Якщо б питання взаємодії з ТЦК використовувались не піар-методи і не бажання зробити з них, як ви сказали, ЦАПів відбувайлів, якщо б слухали військових і головкома Залужного, то, можливо, б сьогоднішнього ефіру не просто не було, а вже був би кінець гарячої фази війни, нова влада і взагалі інша реальність. Але, мабуть, комусь це було не потрібно. Тому ми маємо ситуацію, яка зараз. Бо це все наслідки навмисних руйнівних дій, які руйнують систему держави. Ви, до речі, дуже правильно сказали. Брали ж з хабарями в Офісі президента. Щось офіс не розганяли. Слуг народу брали на хабарях. З грошима брали. Навіть один з них казав на записі: всі хочуть свій шмат пирога. Я теж хочу свій шмат пирога. І нічого.
Сходить сьогодні в Верховну Раду, розповідає українцям про те, як треба працювати і боротися з корупцією. Це взагалі окремий рівень цинізму. Тому подивимося, що буде далі. Але у нас є і назовні цікаві новини. Президент Туреччини пан Ердоган на саміті НАТО в Анкарі, де він є очільником приймаючої сторони, зробив доволі гучну заяву. Я заявляю про свою підтримку ініціативу пріоритетних потреб України. Ми продовжимо наш внесок, крім військової підтримки, яку ми надавали Україні з нашої власної національного запасу. Підтримуючи Україну, увага, ми використовуємо комунікаційні канали, щоб спрямувати Росію до миру. За цією заявою будуть якісь дії, які чи це протокольна заява приймаючої сторони? Для того, щоб зрозуміти суть нинішньої турецької міжнародної політики, треба просто побувати в державних установах в Туреччині і подивитися на карти Тюрану, які є чиновником високого рівня в їхніх кабінетах. Так от, їхній великий Тюран – це величезна кількість території Росії, де проживає мусульманське населення. І вони собі знають і тихенечко мотають, і скажу так, ну не просто так складається в гроші в певні республіки колишнього Радянського Союзу і вкладається вже не одне десятиріччя. Той самий, я вже не кажу про Азербайджан, про формування Казахстан. Казахстан. Казахстан взагалі, ну там також достатньо серйозно. Це все робиться ж не просто так. Це державна політика, навіть незважаючи на і прізвище президентів, які є в Туреччині. Тому турки грають свою партію і використовують час на послаблення Росії. Хоча в офіційних відносинах вони в певних моментах або нейтральні, або інколи навіть підтримують. Вони грають свою гру. І наразі треба зрозуміти, що Туреччина набирає певну вагу в своєму регіоні і хоче стати на цьому рівні достатньо серйозним геополітичним гравцем. Тому тут ніяких таких, знаєте, не треба думати про миротворчість і миротворчість. Кожна країна в нормальному розумінні, і керівник кожної країни думає про власні геополітичні інтереси. От турки думають про власні інтереси. Я чому це запитую? Тому що у нас дуже піднесено до цього поставилися і вважають, що все, зараз турки натиснуть. До речі, про великий тюркський мир, світ і про Османську імперію я неодноразово чув дійсно в Туреччині. Тут я це підтверджую. Але чи зможуть вони зараз тиснути на Росію? Чи зможуть вони зараз дійсно починати якісь активні дії в дипломатичному, я не кажу про військові, а в дипломатичному русі, бо Чорноморський регіон – це регіон впливу, про це багато хто забуває, і Туреччини, і для них це дуже важливо. Чи це все ж таки сьогодні, скажімо так, це така актуалізація, ми тут, ми учасники процесу, ми готові розмовляти, але саме не більше? Турки потужно формують свою державу, і найпростіший приклад, що вони готують навіть політичну еліту. Знаєте, можна по-різному відносити до історії Османської імперії, але в перших 3 сторіччя їхньої історії один з найефективніших проєктів, які вони запустили і активно використовували, це яничари. Так от, певні принципи Дешерме, які вони використовували в ті роки, зараз використовуються в Туреччині. Це формування свідомості турків як громадян і формування політичної і технічної еліти цієї країни. Просто подивіться технофест, який проводиться в Стамбулі, де величезна кількість дітей приймають участь в технічних виставках, представляють різні речі, там літачки, кораблики, комп'ютерні технології, роботи, багато чого. Це формування майбутньої конструкторської еліти, бо інженерну еліту вони вже створили. І наразі вони формують себе як спеціалісти широкого, високого рівня по виробництву будь-якої техніки,
Ну, якщо вже одна із показників, що і кораблі, і підводні човни роблять турки. А все починалося ще в кінці 50-х, 60-х роках, коли викупалися беушні човни в Німеччині, так, і все починалось освоєння мілких, середніх, потім капітальних ремонтів цих човнів. А зараз вони виробляють чудові ракетні підводні човни, і є, знаєте, входять в еліту світову, що стосується виробництва цих кораблів. Тому вони посилено, поступово формують майбутні покоління, в тому числі і питань національно-патріотичного виховання, і їхня робота викликає повагу з мого боку, бо я розумію, які технології застосовуються. І тут не йде гонитва за результатом за рік. Тут є формування, плекання майбутнього країни, чого абсолютно нема в нашій країні. От тут я хочу підкреслити, думаю, ви не випадково сказали, вони формують майбутні покоління, виховують майбутнє. В них є національна стратегія, яку вони реалізують. А у нас, наскільки я бачу зараз, погоморив, вкрав, отримав підозру в корупції, втік за кордон. Ну, це поки національна ідея нашої влади. Вибачте, іншої поки я не бачу. Але при цьому у нас знову просто ейфорія. На цій зустрічі в Анкарі Трамп зробив заяву, і я просто прочитав розумних людей, ну, відверто розумних людей, які сказали, все, це перелом, це все, ми вже перемогли. Це гарантована така співпраця. Мова про заяву Трампа щодо виробництва патріотів. Ми дамо право Україні розробляти ракети до Петріот. Це заявив президент США Дональд Трамп. Опущу вас на землю. Ні, може заявлю. Я просто просто для наших глядачів, щоб вони розуміли. Я теж розумію. Розробниками та виробниками Петріот є не уряд США і навіть не компанії Дональда Трампа, а компанії Raytheon і Lockheed Martin. А також у виготовленні окремих там елементів, блоків бере участь Boeing. То про що мова? Це по-перше. За всю історію вони дали дозвіл тільки один раз Mitsubishi компанії в Японії. Японці 5 років будували виробничий процес. 5 років з баблом, з зусиллями держави, з технологічними рішеннями. То наскільки у нас це реально, скільки часу потрібно на побудову, потрібно на виробництво, чи дійсно нам щось дадуть, бо мені це нагадує історія з томагавками. От на наступному тижні ми вже отримуємо томагавки. З чого їх запускати, нікого не цікавило. Ми отримуємо томагавки. Може, до речі, це йшло про сокиру, я не знаю. То чи виробництво Петріот буде розміщено поряд з заводом Рейнметал, який через саботаж нашої влади не можуть побудувати з лютого 24-го року? Чи все ж таки це я скептик, а все буде дуже добре? Головне, щоб не Вішневому його будували. Оце називається панч. Просто навіть нема що додати. Але так, якщо серйозно. Дивіться. Саме головне, що до тих вибухів в Вишневому підприємства із, скажімо, організації Міністерства оборони ніякого відношення немає. Це саме головне, що Збройні сили тут не при справах. Тут ближче питання до Банкової. Я вам задам декілька питань, і глядачі зрозуміють, наскільки цей популізм просто такий, не знаю, настільки уже нарваний. Проста річ. В Америці дюймова система вимірювання, вся документація в дюймах. Перше. Друге, і час переведення всіх розрахунків, чертежів безпосередньо в сантиметрове відношення, це не один місяць, і це ж треба, знаєте, скільки разів буде перевірити. І це якого рівня мусять працювати фахівці. Знову, переведення технічної документації на українську мову. Чи у нас всі будуть такі супертехнарі англомовні, які англійську технічно, що стосується виробництва, знають просто ідеально. Наступне, знов-таки ж підготовка цих фахівців. Ви правильно сказали, ви назвали основні 3 компанії, які приймають в цьому участь, але є ще компанії, які що є менш такими відомими, але їх не один десяток, що стосується комплектуючих. Це також проблема, і знайти взаємодію з приватними військовими компаніями при власних інтересах, які знають, що нам це потрібно, а тепер ми на цьому ще заробимо. Повірте,
Що таке Боїнг і як вони зразу вміють піднімати ціну, особисто знає як колишній заступник секретаря Ради безпеки і оборони. Вони настільки демпінгують і пресингують, і причому 13 адвокатів дивляться тобі очі і каже, ми хочемо як краще. Це вже проходили. Це по морському старту, я пам'ятаю, ці тяганини в Вашингтоні. І єдине, що нас врятувало, я коли встав і сказав, як старший в делегації, ну, якщо ви нас не хочете чути, ми знайдемо ті, хто нас почують. Тоді вони заспокоїлись, сіли, кажуть, ні, будемо розмовляти нормально. Пресінг не прийшов. Тому зрозуміти, що зараз всі компанії захочуть на цьому заробити, хто до цього дотичні, і піднімуть цінову політику, і треба домовлятися з окремою компанією, з кожною окремою компанією нам домовлятися. І крім з кожною компанією, окремо треба рішення Сполучених Штатів по дозволу. Ну і саме найголовніше проблеми постачання. Там стільки технологічних нюансів, проблеми виробництва ракетного пального, а особливо твердопаливного ракетного пального. Це процес не одного дня, і наскільки він високотехнологічний, і які там просто величезні вимоги, треба зрозуміти, які гроші треба вкласти в підготовку людей, підготовку виробництва, в захист цих людей і цього виробництва. Це окреме питання. Наступне, що стосується вибухівки, також яка мусить використовуватися в цих ракетах, це також окреме питання. Тут же ж не залієш звичайний тротіл, виплавлений в умовах України з колишніх артилерійських снарядів. Тут багато чого треба врахувати, і це процес не одного дня і навіть не одного року. І ви правильно підмітили, що японці при своїй професійності, при найвищому рівні організації процесів цим гралися 5 років. За скільки виграємось ми, це окреме питання, навіть не хочу це озвучувати. Бо лозунги ми можемо почути, що ми це зробимо за 2 місяці, але якість цього товару ми можемо побачити не так швидко. Тому заява шикарна, підтримка офігенна, всі плачуть в долоні, але якщо опустити на землю і розлити нюанси технологічного виробництва, юридично супроводження організації цього виробництва, захисту, і нагадаю, якби це все було на українській території, не було війни, це одне. А коли за рахунок системного зливу інформації, який здійснюється на різних рівнях, і за рахунок безтолковості організації процесів, то це зовсім інше. Це так само, коли наші вороги вираховують наші підприємства не за рахунок прослуховування телефонів, а за рахунок просто перегляду інформаційних ресурсів, де йдуть замовлення на певні постачання певної продукції в ті компанії, які цікавлять росіян. І ми достатньо швидко і спокійно можемо відслідковувати, куди, які машини замовляються, які їдуть, ну і розміщати, наприклад, склади і підприємства на території великого міста Вишневе, не маленьке місто, приклад того. Якби це дає гарантію на перших 2 місяці, це одне, але потім, коли половина Вишневого знає, що там збирають військову продукцію, то чому ви думаєте, що серед 100 тисяч, що живуть там, хоча б на 100 тисяч не знайдеться один зрадник? Там не один зрадник знайдеться, який зливає інформацію. Тому таких прикладів більше, ніж достатньо. По Києву підприємці, які були знищені за рахунок або приїзду туди першої особи, або виставлені фотографій суперпродвинутими, скажімо так, волонтерами. Таких прикладів більше, ніж достатньо. Тому приклад, скільки разів мовчав, скільки разів не провокував, на жаль, в нашій країні не працює. Тому радість, що стосується виготовлення ракет до Петріотів, вона чудова. Сам процес просто шикарний. Але треба розуміти, що на цьому шляху ще треба стільки пройти, що навіть складно уявити. А з урахуванням потужної американської бюрократії, то взагалі я розумію, що не 1 мільярд електронних аркушів переписки буде витрачено на все це, щоб це організувати. А поки це все буде організовуватися, росіяни будуть продовжувати системно довбати українські міста і села і нищити громадян України і економіку України. Я вам більше скажу. А є вихід значно простіший. Паралельними шляхами йти. Ніщо не заважає, маючи величезну кількість дронів, яку ми виробляємо, наносити удари по підприємствам Російської Федерації, які виробляють ці ракети, які потім руйнують Україну.
Нема поки що системної роботи по знищенню цих підприємств. Певні підприємства наносяться удари, але ще треба зрозуміти. Це, знаєте, як розводняк з нафтопереробними заводами. Нанести удар, не нанести ураження. Нанести ураження значить, що знищити завод. Це величезна кількість таких нюансів. Бо, по прикладу України, ми маємо, коли величезна кількість ракетних і дронових ударів по нашим підприємствам, все одно не виводиться підприємство з ладу. І для того, щоб зрозуміти масштаби будь-якого нафтопереробного заводу, приїдьте заводи, які у нас навіть по площі є в певних містах України, це не така проблема в інтернеті, подивіться, і обійдіть ножками навколо цього заводу. Ви зрозумієте масштаби цього заводу. І коли 1-2 дрони попадають, це не значить, що виводиться з ладу остаточно на 100% це підприємство. Тому завдання – це системна організація розвідки за результатами цих ударів і продовження цих ударів, аби значно збільшити шкоду на цих підприємствах. Доповідь закінчив. Дякую. Тут ще головне, що якщо будуть будувати у нас все ж таки заводи, щоб, ну так, для розуміння, щоб біля них ніхто не фоткався, як це було на Яворівському полігоні. Бо ніколи не добудуємо, а жертви будуть, як на Яворівському полігоні. Саме після фоток, які там були зроблені. Влада часто діє за принципом старого мультиплікаційного фільму «Маріо, де грабувати банк». Пам'ятаєте? Був такий мультик. Так, так. Це основний принцип роботи влади. Грабування і там по-італійськи, по-американськи. Так. На той ж прес-конференції в Анкарі Трамп зробив ще одну заяву. До речі, він коли сказав, що ми з Зеленським закінчили виступ перед фейк-ньюс. Я випав в осад. Ну, ставлення до цього – це окрема історія. Він сказав, Путін пом'якшив свої умови для закінчення війни проти України. Були певні умови, вони були трохи інші, вони змінюються, вони, ймовірно, стають трохи кращими в деяких моментах, як би вам хотілося, він тоді показав на Зеленського. Росія у складнішому положенні, стало складніше, ніж мало бути, сказав Трамп і додав, що закінчення війни хоче як Путін, так і Зеленський. Знову ця мантра. На питання про те, чи готовий Трамп тиснути на Путіна, в разі, якщо той відмовиться закінчувати війну, очільник Білого дому заявив, що вже здійснює великий тиск, і Путіну не подобається те, що відбувається. Це анонс, чи знову ми почули чергову заяву Трампа про 24 години, які закінчать війну? Знаєте, якщо проаналізувати, скільки разів чого він говорив і як це було здійснено, то краще вже промовчати. Це було вже скільки разів закінчилась війна з Іраном, так? І чим знову починалася. Так само, як і скільки разів закінчилась війна між Росією і Україною. Тому дивіться на ці речі значно спокійніше і розумійте, що робота американському уряді, американського керівництва, що стосується вирішення цієї проблеми, проводиться. Але в певних моментах Путін ще достатньо відчуває себе впевнено і продовжує бикувати, називаємо це так. І ми можемо розкладати дії Зеленського і Трампа, і інших європейських лідерів, але ми чомусь забуваємо, що росіянин, який керує власною країною, ще достатньо самовпевнений і відчуває свою силу. Так само, як і незважаючи на системні удари, ми поки що не ставимо Росію на коліна, і нам ще треба багато чого зробити, аби все ж таки системно поставити її на коліна. От я про це зараз і хочу поговорити, тому що про це вийшла стаття екс-головкому ЗСУ, посла України у Великій Британії Валерія Залужного. Він каже, що сучасний конфлікт дедалі менше нагадує боротьбу за територію і дедалі більше марафон на виснаження економік, технологій і суспільства. Це його стаття, яка вийшла у нас в Антифакс Україні і в британській The Telegraph. А якщо Зеленський постійно говорить, що війна от-от майже закінчилася, ну ми ж чуємо це постійно, от-от зараз все найкращий час. Я, до речі, на днях виклав в себе на Фейсбуці перелік там за останній рік, щось під більше 10 разів він казав по датах,
коли, що, от вже війна закінчується. Зараз найкращі умови закінчення війни. То Залужний вказує навпаки на те, що Росія не планує закінчити війну. Так. То скажіть, будь ласка, Росія справді програє? Чи це сприйняття окремого етапу війни на виснаження нами? І чи Захід помиляється, оцінюючи війну лише за успіхами України, та чи може паливна криза на Росії все ж таки стати фактором примушення до реальних переговорів? Як сприймати взагалі цю статтю екс-головкома? Стаття дуже добра, написано все системно правильно, і рекомендую всім почитати. І треба зрозуміти одне: те, що ми паливо нафтопереробні заводи, це не значить, що ми їх повністю знищуємо. І нам достатньо часто можуть подавати результати трошки завищені. Вони радісно сприймаються українською спільнотою і абсолютно песимістично сприймаються військовими фахівцями, бо треба ще працювати. Наступне, що стосується забезпечення російської армії, ну поки що вони добувають нафту. Ми ще не наносили удари по добуваючим спроможностям Російської імперії. Ми тільки наносимо удари по переробляючим. А по добуваючим і транспортуючим спроможностям ми на удари ще не наносили. За винятком портів, про які ми говорите, це вже, знаєте, остаточні фази. А там, де воно закладено, от поки що ми туди не долетіли. Наступне, що стосується пріоритетів забезпечення нафтопродуктами, називаємо так, в середньої Російській імперії, армія стоїть на першому місці, і в будь-якому варіанті вона забезпечується достатньо серйозно, і стратегічні запаси в них є, і треба їх подалі знищувати. Ну, що стосується ситуації, то, мабуть, ситуація більш схожа на ситуацію Першої світової війни, коли вже територіальні, скажімо, захоплення чи звільнення територій призупинилися в великих масштабах, і йде економічне виснаження, в тому числі і демографічне виснаження населення, в тому числі і продуктове виснаження населення. І як після того, як ми зберемо урожай, треба бути готовим нам, сільськогосподарським нашим всім діячам, що удари з енергетики перенесуться безпосередньо на місця зберігання, транспортування, переробки наших урожаїв. Також це треба розуміти. Тому війна на виснаження йде достатньо серйозно. І якщо на певних етапах ми піднімаємося вгору, то на певних етапах ми провалюємося. І якщо ми в перехопленні герані шахедів досягли певного рівня, росіяни потім зараз масово запускають, що вже реактивні шахеди, і ми на певних етапах до цього, що ментально, фізично і юридично ще не готові. Між тим, в тому самому Єлабугі будують нові цехи по збиранню цих шахедів і вже реактивних шахедів, а наших ударів чомусь по цим заводам немає. Тому десь виходимо ми, росіяни знаходять протидію, десь виходять росіяни, ми шукаємо протидії. Іде якраз економічне виснаження один одного і пошуки нових способів і прийому ведення війни. А все інше залишилося так. Економіка, люди і час визначають спроможність вистояти в цій війні. Ну і система держави, яка вміє організувати процеси. В певних моментах, коли піднімається питання проведення мобілізації, росіяни готові до проведення мобілізації, і їхні державні установи готові до цього. Як показує наш досвід, у нас величезна кількість питань до системності і правильності цієї роботи. Отаким чином. Ну що ж, я хочу вам подякувати за те, що ви все розклали по поличках. Я хочу подякувати за ґрунтовні фахові відповіді і за те, що ви витратили час на те, що знайшли і змогли прийти до мене в ефір. Дякую вам і до нових зустрічей. На все добре, дякую. До побачення. Друзі, я хочу подякувати вам за те, що ви дивилися цей ефір. Сподіваюсь, що ви не забули поставити вподобайку, прокоментувати, поширити відео, підписатися. І головне, що не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Бо ЗСУ – це запорука того, що України є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнє. Країни не буде. Тому приєднуйте ЗСУ, допомагайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ. І тоді Україна буде гідне майбутнє. І все буде Україна.